Леся Українка. Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо. То хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І здобувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.